У 22-му році славнозвісна модель Murph швейцарського бренду Hamilton, яка була створена спеціально для фільму Interstellar, отримала нову ітерацію в корпусі діаметром 38 мм. Сам годинник було названо в честь однієї з головних героїн фільму – дочки Джозефа Купера – Мерв, яка зіграла Джесіка Честейн. Нова версія в меншому корпусі діаметром 38 мм та товщиною 11 мм виконана в традиційному вінтажному стилі мілітарі-годинника. На чорному матовому циферблаті бежевим кольором нанесено часові індекси в вигляді великих арабських цифр. В тому ж кольорі виконано люмінесцент суперлюмінова на кафедральних стрілках, які разом з трохи опуклим сапфіровим склом надають годиннику вінтажного вигляду. На периферії циферблата є хвилинна доріжка в стилістиці залізної дороги. У верхній частині напис «Hamilton», в нижній – «Hacky Automatic». Всередині годинника встановлено механічний калібр H10 з автопідзаводом та пружиною з антимагнітного матеріалу «Нівахрон». Запас хода складає 80 годин, водозахист – 100 метрів. Ремінець шириною 20 мм зроблена зі шкіри, застібка – стандартна пряжка. Якщо вам подобається відвертий вінтаж, «Hamilton Hacky Field» прекрасно відповідає вашому запиту.